Вітання, друзі, від Київ Дефендерс. Наш проект КД тачки продовжується. Сьогодні ми знаходимося в Краматорську і передаємо цей класний пікап. Автівка, яка виконує різні задачі, в тому числі евакуаційні. Передаємо її з рук в руки, як завжди, надійно. І хочемо подякувати всім, хто підтримав збір, всім нашим донаторам, партнерам, хто підтримує Київ Дефендерс, а також Збройні Сили України в нашій боротьбі за нашу свободу та незалежність. Сьогодні тут ми передаємо прямо свіженьку з рук в руки класному бойовому підрозділу. Дякую за те, що надали нам такий пікап. Він буде виконувати бойові завдання на Авдіївському напрямку. Ми, військова частина А7092, виконуємо такі завдання, і нам потрібні пікапи для евакуації, підвозу БК, підвозу бійців на позиції. І багато таких завдань є, де саме тільки пікап зможе це зробити, бо інша важка техніка, вона просто стає в болоті, і це, на жаль, вона потім не виконує бойові завдання, а стає ціллю номер один. І все. А це, в першу чергу, особовий склад, який потім париться, який звідти достати. А ми не можемо. Ми не настільки, байдужі до життя наших військовослужбовців, бо в кожної є сім'ї і рідня, і їм всім і нам треба повернутися живими і відсвяткувати перемогу. Ми будемо виконувати і в подальшому покладені на нас завдання. І завдяки вам, всім, хто долучився, всім небайдужим, цей автомобіль буде мотатися, літати, привозити, завозити, вивозити. Я навіть не знаю, що сказати. Емоції переповнюють, слів бракує. Клас. Ми раді допомогти. Ми завжди раді допомогти. Це наша ціль, місія, наш певний обов'язок. Тому ми дякуємо вам в першу чергу за те, що ви робите, за те, що бороните нашу з вами землю, свободу, незалежність і державність. І тільки разом і гуртом ми подолаємо ворога. Тому дякуємо, друзі, за підтримку. Тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!